Для українців це особливий день. 2 роки тому, під час Революції Гідності, український народ довів, що Україна – це незалежна європейська держава. Ми – держава, яка стояла біля витоків європейської цивілізації. Україна і була однією з тих держав, яка творила Європу як явище, як цивілізаційний простір. І я хочу подякувати усім і депутатам, і експертам, і особливо європейським друзям в Україні, які проводять величезну працю для покращення українського законодавства та його наближення до стандартів ЄС. Попри політичні перешкоди, попри військову агресію Російської Федерації у Криму і на Донбасі, ми швидкими кроками рухаємося на напрямку європейської інтеграції. Святом Україна – це Європа, як говорили ми на Майдані.